Друзі, я вас вітаю. Це буде вже четвертий огляд моїх вудок чорна гадюка і ківків під гірлянду, для ловлі на гірлянду, жало, серії жало. Значить, почнемо з вудок, з самої вудки, те, що ви тримаєте в руках. Попереднього огляду нічого не змінилося. Це, як і раніше, полікарбонатна котушка. Це, як і раніше, корпус виточений вручну з ПХВ там 115-120, який в мене там попадався з такого і точив. Це такий жовтий пенопласт, як його ще назвали, жовтий совєтський пенопласт. І це, як і було, така от, не знаю, як це називати, п'яточка з плотною, ну такою не дуже плотною, ну і не дуже м'якою. М'якої Еви, такого зеленого кольору. Мені ця конструкція дуже подобається, більш ніж якась інша. Це чесно, чи отак воно і є, я її ловлю, воно мені подобається, я так і роблю. Тобто, нічого не змінилося, все таке, як і було, все добре. Я вважаю, що нічого тут міняти не треба. Крім того, були два варіанти корпуси, без мотовіла, яким користуюсь я власно, і з мотовілом для намотування гірлянди прямо на корпус. Це такий ольдскульний варіант для тих, хто вважає, що це зручно. Я використовую для цього так званий стакан утеплювача, ось такого типу. Ось такий от він. Я про це вже розповідав, писав про цього на статтю на блогі моєму на сайті. Можете його прочитати, буде ссылочка в описі. Але дехто замовляє такі корпуси, ну я їх роблю під замовлення, скажімо так. Але такі по дефолту вудка виглядає ось так. Я тут проводжу такий техогляд механізму, скажімо так, щоб він вращався плавненько, туди, сюди, і не заліпав. Я настраюю гайку так, щоб було от так. Коли ви отримуєте вудку, наматуєте лиску, я рекомендую доводити її от до от такого состояння, щоб при прокручуванні воно не крутилось, як от, знаєте, от так. Ну, може, навіть чуть-чуть сильніше підтягнути, щоб воно було, мабуть, десь ось так, от, знаєте, щоб воно не крутилося безконтрольно. Щоб при якомусь різкому русі ви не зробили бороду. Ось, власне, і все про саму вудку чорна гадюка. Тому що, ну, реально вона не змінилася з прошлого огляду. Вже кілька років вона ось така. Чому я роблю цей огляд? Тому що з попереднього огляду пройшло вже, ну скільки там, 2 чи навіть 3 роки. І за цей час змінився ківок. Значить, дивіться. Це ми сюди відкладемо поки що. В попередньому огляді ківок був ось такий. Це було жало 2. Від жало 1 він відрізнявся тим, що я замість кілечок з кембриків поставив кілечки, такі от маленькі кілечки, пропускні кілечки з керамічними вставками. Це дехто сприйняв як щось дивне і неправильне, але практика показала, що це дуже і дуже правильний був фот. І все працює, все дуже добре. Основне тут було те, що, ну, чим ківки відрізнялися далі, це вузол амортизації. Тобто при підсічці на короткому жорсткому хлистику амортизувати нічому. Тобто, розумієте, да? І щоб ківок не деформувався ось тут, роблять якийсь амортизатор.
Тобто в цьому варіанті амортизатор виглядає як пружина з нержавіючої сталі, бланк ківка проходить внутрі і фіксується ось тут. Тобто при підсічці ми маємо ось такий от більш-менш плавний перехід, і ківок не ламається. Але з часом буває так, що ось сюди під пружину проникає вода, і ось ці от постійні рухи приводять до того, що пружина починає підржавлюватись і в кінці кінців ламається. Таке в мене було кілька разів. Ну, у клієнтів. В мене не було, а у клієнтів було. Я ремонтував. Ну, йшли роки, та, щось там думав. І виникло жало 3. Тут все було те ж саме практично. А узел амортизації я зробив ось такий. Це не просто нічого нема. Тут під ось цією термоусадкою ще одна жорстка пластина сталі пружинної. І при підсічці ось так от теж амортизував. Це мій робочий ківок, яким я відрибалив 2 сезони, якщо я не помиляюсь. Він у моїх відео мількав. Це він. Це саме він. Тобто він відпрацював, він не деформувався, все з ним добре. Але так як ці пластини, вони беруться з пружин, годинникових пружин різних, так? І їх свойства теж різні. Бувало так, що при підсічці у людей відбувала ось тут деформація. І в кінці кінців він теж ламався. Це було також не масове явище, але воно було. І це мене теж бентежило. Тому я думав, що зробити. І в кінці кінців я придумав ось такий варіант. Це ківок цього року, жало 4. І тут узол амортизації виглядає ось так. Це пружина з нержавіючої сталі, але бланк не проходить внутрі неї, вона така тонка, бачите? І вона ідеальна. От реально мені дуже подобається те, що в мене вийшло. Тепер при підсічці ми маємо ось таку красиву картину. Тобто, згибається тільки сама пружина, а бланк практично не працює ось тут. Тобто, він ніколи не зламається, не деформується, все буде з цим ківком добре. Я в цьому впевнений абсолютно. Тому що ніякої деформації самого бланка немає. Пружина дуже пружня. Така, ну, досить товстої проволоки і невеличкого діаметру, тому вона реально працює так, як треба. От то, чого я всі ці роки намагався досягти, ось воно в мене вийшло. Мені це дуже подобається. Цей ківок відрізняється ще тим, що я прибрав одне кілечко, ось це, бачите? Чому я це зробив? Цей вузол, він набагато коротше, ніж він був раніше. Бачите. І, ну, просто я, чесно кажучи, не бачу в неї смисла ще одного. Я знаю, що дехто з майстрів, які роблять ківки для гірлянди, ліплять сюди 3 кілечка, сюди там. І по ітогу на ківку виходить там 10-15 кілечок. Я абсолютно не розумію, нахрена це робиться. Така кількість кілечок, які ставлю я, абсолютно, на мою думку, достатньо тримати жилку при підсічці, все там добре. А якщо ви ловите отак, дехто ловить ось так, то тут взагалі ніяких вопросів немає. Я слышав таку геніальну мисль, що це робиться, ну, багато кілечок, робиться для того, щоб жилка не торкалася сталі на морозі, якоби. І це, якоби, погано жилці торкатися сталі, ну, відомо, щоб воно там не залипло, не зіпсувалося. Але мої ківки, вони
фарбовані і вкриті лаком. І тут ніяких проблем з цим не виникає. Так що, якщо навіть прийняти до уваги ту теорію, то воно не потрібно, воно не працює. Так що, ось це кивок жало 4. А я вначалі не розповів про кивок сам по собі. Я про це все багато розповідав в попередніх оглядах. Можете глянути. Але, ну окей, повторюсь. Значить, кивок виточен з старих совкових будильників та годинників великих. Там є такі товсті широкі пружини. І от з них робляться ці кивки. Можливо, в майбутньому, коли ці пружини закінчаться, я перейду просто на 65G. Поки в мене є деякий запас цих пружин, я роблю з них. Тобто це двоконусний кивок з часової пружини. Класичний варіант кивка для гірлянди. Так, і насчет жало 4, тут, в принципі, по тестам все так, як і було. Вони в трьох тестах на 2,5-3 грама, 4,5-5 грамів та 6-9 грамів. Тобто там 2,5-3 грама – це для стоячої води, 4,5-5 грамів – це такий перехідний варіант. Їм можна ловити як в стоячій воді, так і невеличкою течією. І кивок під 6-9 грамів, це вже жорсткий такий серйозний кивок під течею. Ось це кивок під 2,5-3 грами під нагрузкою 2,8 грам. Якщо його вигнути вверх, то буде більш прямий. Ось це кивок 4,5-5 грамів під нагрузкою 4,8 грамів. Ось кивок 6-9 грамів під нагрузкою 7 грамів. Ось він же під нагрузкою 8 грамів. А ось під нагрузкою 9 грамів. Опять же наголошую, якщо кивки підгинати наверх, то можна використовувати більш важкі нижні мармишки. Все, друзі, всім дякую за перегляд. Всім пока.